День місцевого самоврядування відзначають в Одесі та області. На честь свята головам селищних рад вручили нагороди. Офіційна церемонія відбулася в театрі Мускомедії. Під час вибору номінантів звертали увагу на те, як ремонтуються дороги, водогони, будуються парки, сквери та дитячі майданчики. Емоції приємні дуже, тому що завжди хочеться розуміти, як ти виглядиш на фоні інших твоїх колег. Тому, коли оцінка така буває висока, ми розуміємо, що ми йдемо в правильному напрямку. Я дуже рада. Я рада за всю свою громаду, за всю свою команду, тому що тільки завдяки спільній праці, спільним зусиллям можна досягти успіхів.